Програма «Саба» в ефірі телеканалу АТR. Мене звати Єлизавета Цереградська. Ми продовжуємо ефір і наступні півгодини ми будемо говорити про українських підприємців. Але спершу я пропоную подивитися сюжет про події у світі. Міжнародний сюжет, прошу. Міжнародний трибунал ООН з військових злочинів у колишній Югославії засудив екс-командувача армії боснійських сербів Радко Младича до довічного ув'язнення, визнавши його винним у геноциді і злочинах проти людяності, зокрема організації в липні 95-го року в Сребрениці, різанини близько 8 тисяч мусульманських чоловіків і хлопчиків. Всі великі та стратегічні підприємства Росії, незалежно від форм власності, мають бути готовими до оперативного нарощування обсягів виробництва військової продукції. Про це в Сочі заявив президент Російської Федерації Володимир Путін. Він підкреслив, що ця вимога на випадок необхідності стосується усіх великих і стратегічних підприємств. Грузинські силовики провели антитерористичну операцію у Тбілісі. Як повідомили в Службі державної безпеки Грузії, в результаті спецоперації було затримано 2 осіб. За попередньою інформацією, зазначені особи не є громадянами Грузії і є членами терористичної організації. Венесуела не змогла виплатити 237 мільйонів доларів боргу за 2 кредитами. Загалом Венесуела має боргів на 150 мільярдів доларів. Раніше Сполучені Штати Америки наклали санкції на Венесуелу, бо вважають правління Мадуро режимом диктатури. Відповідно, американські компанії, банки та громадяни не мають права купувати нові венесуельські облігації. Американські сили залишаться на території Сирії після того, як буде одержана кінцева перемога в цій країні над терористичним угрупуванням «Ісламська держава» з метою тиску на Асада та мирного розв'язання громадянської війни в Сирії. Про це йдеться в публікації The Washington Post із посиланням на джерела в американській адміністрації. Я готова вже представити вам нашого гостя наступних півгодин. Це Ганна Петрова, генеральний директор Startup Ukraine. Доброго ранку, пані Ганно. Ми вже з вами не вперше зустрічаємося у цій студії. І цього разу хочу поговорити про таку важливу тему – це соціальний бізнес. Але спершу давайте почнемо з дещо глобального. От, наприклад, 5 топ-ідей, які вас вразили от українських стартапів, українського підприємництва. Ну, якщо взяти українського саме підприємництва, якщо не стартапи, тому що все ж таки стартапи – це технології, більш, якщо брати. Якщо взяти починаючих підприємців, перш за все, мабуть, це один із проєктів «Всі свої», тому що, я думаю, що багато хто про нього знає. Це спочатку був фестиваль, потім вони відкрили магазин в ЦУМі, напроти ЦУМу, на Хрещатику. Головна там ідея в чому, що вони якби використовують новий тренд. Це як англійською sharing economy, українською це виходить економіка спільного використання. Що не ти сам сплачуєш оренду, а кожен потрошки дає гроші, і потім всі можуть заплатити, але ти ще можеш зі своєї сторони давати якусь управлінську допомогу бізнесу, дизайнерам і так далі. Якщо казати про ще якісь ідеї, я дуже, сказати якусь саме там ідея, яка мене дуже супер вразила. Мені сподобалось, що «Всі свої», Аня Луковкіна, вона просто вийшла на ринок, який вже, здавалося, був червоний. Здавалося, що вже стільки фестивалів, який ще фестиваль. І вона червоний мається на увазі, що усі зайняті. Багато конкурентів було, реально було багато конкурентів, а як висновок, все закінчилось тим, що вона залишилась, вона є, і ще парочку там фестивалів, більш нікого нема. Але вона зробила якісний реально проєкт, тому вони дуже швидко взлетіли, плюс в них була піар-допомога від одної агенції, тому це один із таких прикладів гарних проєктів. Якщо не брати кав'ярні і всі такі речі, мені подобається все ж таки, що українці почали більш виробляти. Дуже багато є молодих в цілому людей, які хочуть створювати чи взуття, чи одяг. Так, в цьому є питання, тому що треба різні якісні тканини, для взуття там колодки і вся гарнітура. Не завжди це є якісне в Україні, тому треба це знаходити. Китай, Італія, Турція. Але дуже багато. Хто мене останнім часом вразив, це саме люди, які щось зараз почали робити своїми руками, робити бренди, і я за цим якраз слідкую. Не просто кав'ярня, хоча ресторан, наприклад, дуже це дорого відкрити. Я коли поспілкувалася з одним ресторатором, зрозуміла, ніколи в житті ресторан. То насправді дуже багато грошей треба. А виробництво, це дуже, зараз мене саме направлення виробництва надихає.
Тепер переходимо до соціального бізнесу, тому що для мене, наприклад, це було відкриття. Всі прекрасно розуміють про те, що так, є люди з певними вадами, захворюваннями, і всі про це говорять дуже відсторонено, тільки у випадку там якоїсь, не знаю, медичної, психологічної допомоги, і знаю, що вони ізольовані повністю від суспільства. Так. Тобто соціальний бізнес, давай пояснимо глядачеві, що це таке взагалі. Соціальний бізнес – це коли в тебе цільова аудиторія направлена твоєї роботи, люди з вадами, чи люди там похилого віку, чи діти хворі. Ну, це люди, які цільова, яка соціально не забезпечена, скажімо так. Тому що у кожного бізнесу повинна бути своя цільова аудиторія. Це один факт. І друге, що як можна ще назвати соціальний бізнес, це коли в тебе є більш соціальна місія культурна. Ну, наприклад, я вважаю, що я соціальний підприємець, але я працюю не з цільовою аудиторією, з людьми-вадами. Да? В мене місія створення і розвиток культури підприємництва в Україні. Це соціальна місія. В мене немає, в першу чергу, якщо б в мене була місія, наприклад, просто навчати підприємців та заробляти на тому гроші, в мене б всі мої продукти коштували в 2 рази більше. А я ставлю таку ціну, яка може дозволити прийти більшій кількості людей для того, щоб більше людей відкрили свої бізнеси. Тому що мені треба, щоб вони відкрили бізнеси для того, щоб розвивалося ВВП в Україні, розумієш? Тому якби оці дві речі, місія, скажімо так, і цільова аудиторія, головне, що відрізняє звичайний бізнес від соціального. Я зупинюся на тому випадку, який я знаю, тому що нашим гостем був випускник якраз стартап Ukraine, Влад, який відкрив пекарню. Він має назву вона Good Bread from Good People, де працюють люди з вадами, там, з захворюванням там ДЦП і таке інше. Тобто, і насправді, і він говорить, що таким чином дійсно вдається дати якусь надію людям, що коли їх родичі, наприклад, вже будуть не в стані там їм допомагати, вони зможуть себе забезпечити. Що ти можеш сказати про те, як розвивається от такого виду бізнес в Україні, чи він є, я не знаю, ну, прибутковим або принаймні популярним, тому що, ну, я знаю тільки один ось цей випадок, більше мені невідомі. Дивись, в Україні є дуже не розуміють, що таке соціальне підприємництво і що таке, наприклад, корпоративна відповідальність, CSR. Дуже це плутають. І благодійництво. Тому що корпоративна відповідальність – великий сектор, залишаються соціальні підприємці і залишається благодійництво. Дуже часто, коли люди приходять до мене з ідеями про соціальне, вони не розуміють, що на цьому можна також заробляти. У мене нещодавно був випадок, ми спілкувалися, вони ж дуже багато ідей мені розповідають. І там дівчина хотіла робити, ну і хоче, тому я все розповідати не буду, але головне там було б допомагати дітям з дитячих будинків заробляти гроші. Через один інструмент робити там продукти і так далі. Я кажу, ну так бери свій процент, ну якби з продажу, наприклад, якоїсь речі, тому що тобі треба це обслуговувати і так далі. Вона така, ні, ну це ж я на дітях заробляю. Розумієш? Тому дуже багато людей, вони думають, що якщо соціальне, то це благодійництво. Я знаю, чесно, я не пам'ятаю назву, але я знаю, що є один проект у Львові, дуже відомий, один із перших соціальних підприємств. Вони роблять, якщо я не помиляюся, для людей похилого віку. Вони там чи працюють, тому що це також одна із проблем, що ти в 60, ну більшість в 60, вже та мені вже 60, все, можна нічого не робити. А там ще 30 років можна щось робити, чи 20, знаєш, там активного життя. Тому тут питання в тому, що є нерозуміння, що соціальний бізнес і благодійництво – різні речі. Що можна заробляти, і це окей, коли ти створюєш продукт чи проект, от як зараз ця пекарня у Влада, так? Тому що він же хоче ще ресторан створювати. І не тільки ресторан, він там 100 тисяч, здається, робочих місць має на меті. Ну, в нього, можливо, далі є, так, по плану. Він такий, знаєш, далекоглядний, як можна допомагати, це дуже круто. Але перше, от зараз він відкрив пекарню, інвестиції знайшов все, в нас же ж на курсі, я ж йому тоді, він мені дуже відкликнув, як я йому там грант надала на курс, якось так вийшло, і він потім зайняв перше місце, і потім про нього зараз почали писати, розповідати, тому що дуже крутий кейс. А далі він хоче зараз ресторан, щоб ці люди могли працювати, інші люди їх бачили, і також нашу культуру розвивати.
розвивати, розумієш? Тому що одне – це створити робочі місця для цих людей, а інше, щоб суспільство їх приймало. У нас дуже багато культурних, ментальних проблем, в першу чергу, взагалі відношення до соціальної сфери, тому що завжди всі думають, що це там... В чому це проявляється? Ну, перше, ми зрозуміли, те, що люди думають, що якщо соціальний бізнес, то це благодійність, і на цьому не можна заробляти. Хоча від цього напряму, я так розумію, залежить якість. Так, так. Які ще от є такі стереотипи? Ну, стереотипи дуже багато. Ну, завжди, якщо у нас допомагають, розумієш, у нас зараз от це таке питання ще з допомогою, так? Коли там був бум цієї всієї допомоги, всі всім допомагали, знаєш, і в нас, як завжди, буває якесь розчарування, чи, можливо, всі там вже надали допомогу, знаєш, там гроші вже дали, і зараз вже, якби так, дивляться. Зараз люди думають, кому допомагати, якщо вже хочуть допомагати. От, наприклад, ми владу хочемо зробити там краундфандинг, збирати гроші на ресторан, тому що це реально багато грошей. Пекарню легше було відкрити, звичайно. Я і все збираюсь до нього доїхати, все ніяк не доїду. Але хліб дуже смачний, реально. От. Але головна із проблем, мені здається, головна, це взагалі відношення українців до людей, які з вадами. Так, і нас навіть навколо нічого для них не продумано, розумієш? Навіть там ліфти, де їх не видно. Їх взагалі не видно, немає, розумієш? Так. Якщо ти в Європі знаходишся чи в Штатах, ці люди є, вони так само приймають участь в суспільному житті. А в нас взагалі їх не видно. І це також влада питала, де взагалі вони? І виявляється, що якісь будинки, де вони можуть там всі жити. І це для мене так... Вау, це реально велика проблема, яка існує. От. А якщо говорити ще один із моментів, що нас, якщо підтримують, і є дуже класні приклади, одна із класних прикладів благодійного фонду – це таблеточки Оля Кудіненко. Та? Вона використовує, до речі, в благодійництві реально інструменти, які можна використовувати в бізнесі. Як вона працює з корпоративним сектором, вона не ходить, не просить «дайте грошей, дайте грошей». Вона придумує круті піар-історії, наприклад, для бренду з їх продуктом, щоб вони продавали, проценти йде в фонд. Класна ідея. Не ходити просити «дайте гроші», а реально продумувати, щоб був він-він і корпоративному сектору, і, наприклад, фонду. Інші історії, вони всі більш завжди благодійні. От мені здається, я зараз згадала фонд «Твоя опора», там вони роблять зараз 1000 подарунків дітям з дитячих будинків. Це завжди більш так. Але я бачу, наприклад, правду, чому я цю дівчину згадала, я сподіваюся, що вона зробить цей проект, що треба не просто давати подарунки чи навчати, а треба допомогти, от якраз дати можливість. У мене також в голові є благодійний, і давно є благодійний фонд, просто я ніяк цим не займусь. Але там все більш допомагати поступити в університет чи ПТУ, наприклад, допомогти знайти роботу, такі речі, допомогти зробити бізнес. Да? Це більш такий благодійний консалтинг для дітей з дитячих будинків, скажімо так. Просто треба не боятися цієї теми. Мені здається, і не боятися, що можна бізнес робити соціально. Ну, наприклад, як стартап Ukraine. Соціальна тема, соціальна, так, розвиток культури підприємництва. Насправді, те, що роблю я, повинна робити держава. Насправді. Держава багато чого має робити, Розумієш? але чомусь не робить за загадкових причин. Треба... Але от твій прогноз, це не буде такого розвитку? Воно дійсно матиме успіх? І через скільки, якщо так? Соціальне підприємництво, як і жіноче підприємництво, це зараз топ-теми, такі ніші, про які говорять у світі. Якщо говорити, чи буде це популярним, це як ніша, розумієш? Це залежить від кожної людини, з ким вона хоче працювати, так? І чи можна в цій сфері, наприклад, працювати з людьми, там, з вадами, це вибір кожного підприємця. Зараз, якщо взяти жіноче підприємництво, воно дуже розвивається. Зараз дуже багато жінок створюють свої проекти. Так, дуже часто жінки залишаються на рівні малого бізнесу чи середнього, це правда, там мала кількість жінок переходить в великий бізнес, це правда. Але дуже багато дівчат створюють зараз проекти, просто нереально. Такого 2 роки назад не було. Було 99% на курсах, в мене було чоловіків. І це тренд став. Це зараз дівчата бачать цьому можливість. Тому, можливо, також люди побачать можливість створення соціального бізнесу для того, щоб, крім того, щоб заробляти, робити ще якусь додаткову цінність для цільової аудиторії, яку вони можуть завдяки своєму бізнесу допомогти. От якщо люди це зрозуміють, що завдяки бізнесу вони можуть не тільки заробляти, не тільки вирішувати проблему на ринку, те, що важливо, коли створюєш бізнес, а коли
вони зрозуміють, що вони ще комусь допомагають своєю діяльністю, це буде дуже круто. Тепер до самого цікавого і цінного – це поради. Декілька таких порад, окрім того, що не боятися, окрім того, що виходити за якісь рамки свого світосприйняття і їх руйнувати, якісь практичні поради, що потрібно робити початківцю? Перш за все, треба подивитися, яку проблему ви хотіли вирішити на ринку. Це головне. Кожен бізнес починається з потреби чи з проблеми. От з вирішення цих двох речей. Далі зрозуміти, що ідея – це просто повітря. Треба зрозуміти, що із ідеї треба зробити продукт, пропрацювати. Щоб із ідеї перейти в продукт, треба проаналізувати ринок, зрозуміти своїх конкурентів, зрозуміти їх плюси, їх мінуси зробити своїми плюсами. Треба подумати над тим, яка цільова аудиторія, з ким я буду працювати. Взагалі, завжди на всіх курсах, на всіх виступах завжди кажу, треба зрозуміти, навіщо мені бізнес, чому я хочу його створити, особисто я як підприємець. А друге, яка ціль мого бізнесу, що мій бізнес буде робити на ринку. А це можливо зробити самостійно? От сидячи Оці вдома, речі, так, можливо зробити. Тобто почати чимось займатися, відкрити якесь підприємство, це необхідно, аби в тебе був все ж таки якийсь наставник? Дивись, можна, якщо є сили у людини вже, вона може і сама прочитати книжку і сама робити. Чи не прочитати книжку, чи інтуїт, як я. Я створювала на інтуїції бізнеси, так, і всі створюю, а потім вийшло, що, так я правильно все придумала, і цей алгоритм працює, і всі підприємці в світі так починають свої проекти, розумієш? Тому це була інтуїція. Якщо всередині є віра в свій проект, і інтуїція, що я можу. Це перше. Людина може вже робити сама. Друге, якщо не вистачає якихось знань. І через це страх же. Чому знань немає? Так? Тому що ніхто не навчає глобально в країні підприємництву. Тому можна прочитати, наприклад, якісь книжки, можна прийти на пару майстер-класів, можна підключитися на якісь онлайн-курси. Зараз є як платні, так і безкоштовні. Так? Можна прийти взагалі на навчання. Далі, що можна зробити? Можна знайти собі наставника. Можна знайти людину, це наставник, ментор, так? Знайти людину, яка вже, наприклад, є в цій сфері. Ці люди дуже відкриті, і можна писати в Фейсбуці, коли мені питають, як ти всіх запрошуєш, як вони в тебе приходять виступати. Я кажу, як, написала, запросила. Тому можна те саме знаходити собі так наставників. Ще одна із ідей, мене просто нещодавно питали, де знайти взагалі це оточення. Якщо оточення немає, фізично ти не можеш знайти цих підприємців. Можливо, знайти в онлайні, в Фейсбук-групи, можна пошукати соціальні мережі, пошукати людей, групи, які такі ж цікавляться стартом бізнесу, і вони будуть допомагати. Це такі вже маленькі інструменти підтримки для старту. Я тебе зрозуміла. Ми тобі дуже вдячні за зустріч. Ганна Петрова, генеральний директор Startup Ukraine, була з нами сьогодні в ефірі. Зараз я пропоную нашу постійну рубрику «Без коментарів». І прощаюся з вами до завтра. Побачимося у цей же час о 8:10. Дивіться телеканал АТR, аби знати більше. Манда Керем, Крим тут.